введенням воєнного стану в Україні у громадян виникла велика кількість питань, які потребують юридичної допомоги. В першу чергу це стосується міграції, виїзду за кордон, внутрішнього переміщення, отримання статусу біженця або тимчасового захисту, порядку отримання компенсації за пошкоджене і втрачене майно. Безоплатна допомога з таких питань надається сьогодні фахівцями юридичної клініки Національного університету «Одеська юридична академія». Зокрема, консультації та юридичний супровід забезпечуються військовослужбовцям та членам їх сімей. Рекомендую в першу чергу брати для себе статус тимчасового захисту, оскільки це вам дає повний комплекс так само ж соціального забезпечення, медичного, допомоги від держави і тому подібне. Статус біженця ви можете отримати навіть зі статусом тимчасового захисту, подальшому звернувшись до відповідних органів. Ви маєте розуміти, що статусом біженця особа впродовж 3 років, як мінімум, в Україну повернутися не може. Юридична клініка – це соціальний проєкт, якому вже понад 20 років. За цей час безоплатна правова допомога ніколи не втрачала своєї актуальності. Дуже висококваліфіковані спеціалісти. Це я своє личне впечатлення. По моєму питанню я отримав вичерпуючі відповіді і отримав вичерпуючі объяснение, как мне действовать. Инициатива Кивалова очень даже своевременна. Как сейчас показывает практика, многие люди не получают зарплаты в связи с тем, что их производства были остановлены. И на территории, вы сами знаете, многих городов идут бои. И очень много беженцев, которые все, что смогли с собой унести, это только личные вещи и, может быть, если повезло, документы. И сегодня обращение беженцев, и не только беженцев, жителей города, жителей области, жителей страны в эту консультацию, которую создал почетный гражданин Одессы, ну не лишнее. Я думаю, что сегодня это как никогда очень важно для людей. Зазначимо, що юридична допомога надається з понеділка по п'ятницю з 10 до 16 години. Консультації можна отримати в режимі онлайн за номерами телефону 096 178 55 59, а також 050 943 72 13, або надсилайте ваші звернення на електронну пошту lowclinic@onua.edu.ua.